Водій Деонобіра рухався заднім ходом по вулиці Прокоф'єва і наїхав на шлагбаум. Зрозумівши, що пошкодив конструкцію, керманич одразу втік з місця пригоди. За кілька днів правоохоронцям вдалося розшукати порушника. Ним виявився 21-річний чоловік. Під час перевірки документів з'ясувалося, що його посвідчення водія мало явні ознаки підробки, тож на місце події викликали слідчу оперативну групу. На самого ж чоловіка склали два адміністративних протоколи, а саме за вчинення дорожньо-транспортної пригоди та залишення місця дорожньо-транспортної пригоди.